Список бесплатных лекарств в Украине, в том числе препаратов для онкобольных, нужно расширить. Об этом заявил лидер радикальной партии во время своего визита в Черниговскую область. По словам политика, государство обеспечило онкобольных лекарствами только на 6%. При этом количество случаев выявления раковых заболеваний в стране увеличивается. По словам Олега Ляшка, в Украине также не хватает вакцин для детей. Сьогодні в бюджеті мільярд гривень на безплатні ліки. І тисячі людей рятують життя. Але які ліки дають або на тобі не боже, що мені не гоже, або, наприклад, від цукрового діабету є безплатні ліки, а від нецукрового діабету немає ліків безплатних. Хоча хвороба та сама. Тому ми пропонуємо розширити перелік ліків, які даються безплатно, зокрема на онкологію. Наша команда разом з вами вимагає відставки Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я. Ніколи такого не було, як сьогодні –